Ви дивитеся Crypto News, і сьогодні у випуску. Хто створив біткоін? Хто ж контролює Binance Smart Chain? Які оновлення будуть в Zcash та Crypto.com додав Flow? У 2020 році найбільшому в світі банку виповнилося всього 11 років. Справжній успіх. Чи повірите ви, якщо я скажу, що ніхто не знає, хто ж його творець, і що в нього немає генерального директора? У нас на очах децентралізований протокол, який не керує яка-небудь одна людина або група, зміг перевершити за ринковою капіталізацією всі банки світу. Наприклад, у JP Morgan приблизно 350 мільярдів доларів. Звідси напрошується питання. Чи взагалі має значення, хто створив біткоін? Перш за все, ми не хочемо, щоб легенда про створення біткоіну померла або загубилася в історії. Тому дійсно важливо, хто ж такий Сатоші. Його інженерне досягнення заслуговує похвали, винагороди та в кінцевому рахунку Нобелівської премії відразу в декількох областях. Людство ніколи ще не стикалося з інструментом з такою концентрованою грошовою силою, не кажучи вже про нефізичну стійку до конфіскації форми. Крім того, було довершеним димом те, що йому вдалося злетіти і не згоріти в атмосфері, в значній мірі завдяки коригуванню складності та обліку теорії ігор і людської психології. Так як багато ключових технологій існували не одне десятиліття, чи було простою вдачею, що людство отримало цей інструмент якраз тоді, коли воно в ньому найбільше потребувало? Ми вважаємо за краще покладатися не так на вдачу, а на людську винахідливість і свободу, які допомагають нам пройти важкі часи. В цьому плані ми вдячні групі людей, які були тісно пов'язані з Сатоші, коли той представив свій винахід – список розсилки шифропанків. Ця група техно-лібертаріанців набагато випереджала навколишню цивілізацію на грошовому шляху. В цьому списку було багато творців ранніх електронних грошей та інші відомі імена. Наприклад, Адам Бек – творець хеш-кешу. Хел Фіні – вічний оптиміст. Джуліан Ассанж – засновник Вікіліксу. Нік Сабо – видатний криптограф. Вей Дай – творець Бімані. Та сам Сатоші Накамото. На Хеллоуін 2008 року Сатоші розіслав цій групі видатних ексцентриків лист, до якого додавався white paper, де описувалася нова версія електронних грошей під назвою «Біткоін». Ця група навіть не уявляла, яка грошова чорна діра виникне згодом. Таким чином, будь-який з цього списку розсилки міг бути причетний до створення першої криптовалюти. Хто б це не був, команда Crypto News сьогодні хоче сказати вам дякую від всієї цивілізації. Цікавий факт. Хел Фіні отримав першу транзакцію біткоїну від Сатоші. Хел жив в декількох кварталах від реального чоловіка на ім'я Сатоші Накамото. І він передбачив ціну в більше 1 мільйона доларів за біткоін, перш ніж він витіснить долар. І це підводить до іншої сторони нашої думки. Це не має значення. На відміну від традиційних корпорацій з директорами в костюмах, біткоїном ніхто не керує. У нього є ціла армія рівноправних вузлів від Сінгапуру до Техасу, які стежать за виконанням правил протоколу. Децентралізована, посилена криптографією стіна, що захищає біткоін, зараз вище, ніж будь-коли. З мільйонами спеціально виготовлених комп'ютерів біткоін зараз такий антикрихкий і децентралізований, як ніколи раніше. Навіть якби у Сатоші були якісь недобрі наміри, на даному етапі це не мало б ніякого значення. Система повністю децентралізована, і це задумано як її головна інженерна перевага. В цьому сенсі ми всі з вами Сатоші. Кожен, хто тримає вузол, надає енергію для майнінгу або просто дихає повітрям на планеті Земля, вітається в мережі біткоїну. З цього випливає наступне питання. Чому Сатоші створив біткоін? Хоча на це питання неможливо відповісти однозначно, наступна цитата з вайтпейпера Сатоші проливає світло на можливі справжні мотиви. Головна проблема традиційної валюти у всій цій довірі. Потрібно довіряти, що центральний банк не буде знецінювати валюту, але історія фіатних валют – повне прикладів порушення цієї довіри. Потрібно довіряти банкам, що зберігають наші гроші і пересилають їх в електронному вигляді, але вони їх звужують, створюючи одну кредитну бульбашку за іншою, тримаючи лише малу частку в резервах. Історичні підручники всіяні розповідями про імперії, що звалилися під власною вагою через надмірну жадібність і спрагу до контролю і влади. Часто від цього страждають ні в чому невинні громадяни, що втрачають купівельну спроможність через знецінення валюти і стають жертвами воєн.
Після створення біткоїну нарешті з'явилася грошова сила, здатна зберігати вартість децентралізованим, необмеженим і нефізичним способом. Це повинно стати визвольною технологією в людській історії. Ніколи раніше індивід не міг запам'ятати 12 або 24 слова, втекти від авторитарного кошмару і при цьому зберегти більшу частину своїх заощаджень і полум'я надії у важкі часи. В цьому сенсі Сатоші створив одну з найпотужніших сил для породження і збереження надії, люб'язно подарувавши її людству без будь-яких умов. Існує багато різних додаткових причин, чому Сатоші міг вирішити створити біткоін, але ми залишаємо їх на ваші дослідження. Йдемо далі. Давайте задумаємося, чому біткоін неможливо скопіювати. Оскільки біткоін – це всього лише код, запущений на комп'ютерах по всьому світу, може здатися, що його легко скопіювати і таким чином створити власний біткоін. Хоча дійсно можна створити власний біткоін з дуже схожими властивостями і навіть поліпшенням з вашої точки зору. Але біткоін неможливо скопіювати. На жаль, для всіх тих, хто хотів би мати власний друкований верстат, як дядько Сем, те, що робить біткоін цінним, неможливо скопіювати. Неможливо просто так скопіювати мережеву безпеку, яка забезпечується спеціальними комп'ютерами, розкиданими по всьому світу. Є певна частка істини в ідеї кращої версії біткоїну, яка теоретично могла б з'явитися і відібрати у оригінального блокчейна безпеку, обчислювальну потужність. Але на практиці вільний ринок ясно дав зрозуміти перевагу біткоїну. Кількість обчислювальної потужності, що йде на безпеку мережі, більш ніж в 100 разів більше, ніж у найближчого конкурента. Крім того, неможливо створити більш рідкісні гроші, ніж перша криптовалюта. Як обговорювалося вище, підсумкова інфляція 0% після створення 21 мільйона монет означає, що ніякі гроші не зможуть перевершити BTC по рідкості, найважливішої якості хороших грошей. Навіть дефляційні валюти не зможуть бути більш рідкісними через політику, яка залучена в знищення монет на протокольному рівні. Навіть якщо знехтувати фізичними та інженерними аспектами біткоїну, його соціальну сторону скопіювати ще складніше. Як можна побачити на прикладі форку Bitcoin Cash 2017 року, більшість відданих довгострокових прихильників справжнього біткоїну не повелись на ілюзію величі і переваги, обіцяних тоді шарлатанами, котрі виступали за великі блоки. У підсумку розбавляючи хардфорк закінчився несподіваним прибутком у вигляді одного безкоштовного BTC на кожні 5.20, які були у ходлерів, які вирішили бігти з тонучого корабля Bitcoin Cash, коли той ще навіть не встиг покинути гавань. Перевага біткоїну після цього хардфорку лише зміцнила його потенціал як засобу заощадження, довела, що хардфорки не зруйнують його рідкість і продемонструвала, чому злегка децентралізований PayPal – це не його майбутнє. Ну і останнє питання на сьогодні в цій темі. В чому різниця між біткоїном як активом і мережею біткоїну? Не всі розуміють, в чому різниця і чому це не одне і те ж саме. Мережа біткоїну в фізичному сенсі охоплює всіх майнерів і всі вузли, які забезпечують безпеку, перевіряють блокчейн і підтримують його існування, гарантуючи виконання правил протоколу. Мережа біткоїну в соціальному сенсі включає всіх розробників, біткоїнерів і компанії, побудовані навколо біткоїну. Біткоін як же актив – це винагорода, що виплачується майнерам за забезпечення безпеки мережі. Емісія нових біткоїнів самого першого дня підтримує теоретико-ігрові аспекти мережі, і з часом стимули стають лише сильніше. Не через все активніше друкування валюти, а як в фіатному світі, а через все більшої вартості кожної монети завдяки рідкості. В остаточному підсумку темп емісії впаде до нуля, і мережа буде підтримуватися виключно за рахунок комісій. Напишіть в коментарях, чим для вас є біткоін. Аналітики Messari попередили про централізацію мережі Binance Smart Chain в зв'язку з впливом, який має Binance Chain при виборі валідаторів Binance Smart Chain. Дослідник Messari Райан Воткінс підняв питання про централізацію валідаторів Binance Smart Chain і заявив, що кожен цикл люди стають жертвою обману централізованого рішення. Він написав, що впливові особи в кожному циклі отримують вигоду від цієї легенди, щоб врешті-решт змусити наївних роздрібних трейдерів розбиратися з наслідками. Binance Smart Chain, або скорочено BSC, працює на механізмі консенсусу Proof of Stake Authority. При цьому 21 активний валідатор обирається щодня Binance Chain,
мережею, якою управляє всього 11 валідаторів. Валідатори BSC блокують для стейкінга BNB. Важко не припустити, що кожен валідатор Binance Chain якимось чином пов'язаний з Binance, повідомив Вілсон Вітіям з Месарі. Кожен з них по черзі створює блоки, здавалося б, заздалегідь в визначеному порядку. Схоже, що немає ніякого механізму зважування щодо заблокованих для стейкінга активів для визначення черговості видобутку блоків. Воткінс стверджує, що переваги BSC в швидкості в порівнянні з ефіріумом – продукт магії централізації, а не технологічних інновацій. BSC – це форк ефіріума з централізованим набором валідаторів. Все. Більше там немає нічого особливого, додав він. Якщо ви дійсно думаєте, що BSC досягла переваги смарт-контрактів і стане світовою розрахунковою мережею, то ви глибоко помиляєтеся. Однак користувач соціальної мережі Twitter під псевдонімом AeroShtime спростував твердження Воткінса про те, що BSC – це не що інше, як клон ефіріума, і назвав копіювання невід'ємною частиною технологічних інновацій. Коли справа доходить до винаходів та інновацій, копіювання – це функція, а не помилка. Копіювання – ознака того, що є щось варте вивчення, але щоб стати краще, досить відмінності лише в одній букві, сказав він. Інший користувач Твіттеру також відповів на захист BSC, описавши нещодавні високі комісії ефіріума і проблеми масштабування, як стимул для користувачів шукати альтернативні протоколи. При цьому криптовалюта Binance Coin BNB подорожчала в 2021 році більш ніж на 900%. По капіталізації вона вже обійшла таких фінансових гігантів, як Santander, Bank of Montreal і UBS. Мережева активність на Binance Chain посилюється. Користувачі даного блокчейну в середньому на добу роблять 4 мільйони операцій. Для порівняння, ефіріум за 24 години обробляє 1,3 мільйона операцій. Привабливість Binance Chain зростає, так як пропускні можливості його основного конкурента ефіріума поки ще низькі, незважаючи на старання команди Віталіка Ботеріна вирішити цю проблему. Аналітики пов'язують стрімке зростання ціни BNB з перевантаженням ефіріума і масовою міграцією користувачів на блокчейн Binance Chain. Саме ця мережа стає комфортним майданчиком для DeFi-проєктів. Пишіть в коментарях, чи вважаєте ви відсутність децентралізації головною небезпекою в рамках використання Binance Smart Chain. Electric Coin Company, яка курує криптовалютою Zcash, розкрила деталі наступної серії її оновлень. Zcash – це криптовалюта, націлена на забезпечення конфіденційності. Вона використовує алгоритм EquiHash, що представляє собою асиметричний алгоритм доказу виконання роботи, заснований на парадоксі днів народження. Розробкою займається комерційна організація Electric Coin Company, виконавчий директор Шифропанк і фахівець з кібербезпеки Зуко Вілкос Охерн. Криптовалюта покладається на високі вимоги оперативної пам'яті, щоб ускладнити генерацію підтверджень і зробити розробку айсиків неможливою. Zcash використовує криптографію zkSNARKs для забезпечення шифрування всієї інформації – відправник, отримувач, сума – без можливості повторної витрати. Про транзакцію відомо тільки час її виконання. Аналітик StormGain Мартін Підков зазначив, що сьогодні багато великих гравців цікавляться виключно лідерами капіталізації. Біткоїном і ефіріумом, через що монети щомісяця оновлюють історичний максимум. Zcash, згідно зі спостереженнями експерта, навпаки залишається в ціні і торгується в 5 разів дешевше, ніж у 2018 році. Мартін Підков нагадав, що криптовалюта відрізняється складною системою шифрування і дає повну анонімність при проведенні транзакції. Через цю особливість багато криптовалютних бірж провели її делістинг у 2020 році. Проте, за підсумками останніх 12 місяців, монета все одно демонструє приріст на 470%. 17 листопада минулого року в мережі проекту стався халвінг, в результаті чого винагорода за видобуток блоку Zcash скоротилася в 4 рази. Відповідно до рішення, майнери отримують 80%, компанія-розробник монети Electric Coin Company отримує 7%, а організація Zcash Foundation – лише 5%. Решта 8% віддані на гранти стороннім розробникам. Дана подія призведе до зростання дефіциту і подорожчання монети в найближчому майбутньому, а з насиченням інвестиційного попиту на біткоін і ефіріум учасники переключаться на проекти з іншими унікальними особливостями, пояснив свою точку зору Мартін Підков.
Апдейт Hello Ark привносить зміни в консенсусні ноди ZKHD, прототип гаманця ECC і набір засобів розробки SDK для гаманців. Новий гаманець буде відправляти анонімні транзакції за замовчуванням. Зараз для цього користувачам доводиться виконувати додаткові дії. Спочатку Hello Ark був запланований на літо. Однак згодом дата випуску була перенесена на 1 жовтня, щоб вона збігалася з активацією поновлення NU5. В числі іншого, Zcash отримує підтримку уніфікованих адрес, які будуть сумісні з усіма пулами криптовалюти – анонімними та неанонімними. На технічному рівні Hello Ark використовує версію доказів з нульовим розголошенням, яка істотно підвищить масштабованість і усуне потребу в неоднозначній процедурі довіреної установки. В поточних умовах Zcash використовує секретне число, що генерується безлічі учасників з кожним хардфорком. Передбачається, що після завершення процесу такі учасники знищують криптографічні токсичні відходи. Якщо ж вони не зроблять цього, вступивши в змову, або якщо хтось дізнається секретне число, стане можливим довільний запуск ZEC-у. Причому інші користувачі навіть не знатимуть про це. Hello збудованими в нього поліпшеннями відкриває нову епоху криптографії з нульовим розголошенням. Завдяки видаленню довіреної установки, необхідної для поточної системи доказів з нульовим розголошенням, зросте впевненість в грошовій пропозиції, заявили в компанії. У Hello Ark ми спрощуємо підтримку затінених транзакцій Zcash. Користувачі підтримуваних гаманців зможуть надати другій стороні єдину адресу і будуть знати, що кошти відправляються на затінену адресу, незалежно від того, підтримує її відправник чи ні. З початком оновлення користувачам також буде запропонована можливість автоматичної міграції активів в останні підтримувані гаманцем затінені пули, що допоможе швидше відмовитися від пулів старих версій. Чекаю ваших коментарів, якими приватними криптовалютами користуєтеся ви. CryptoNews продовжує розповідати вам про новини нашого партнера, піонера новаторських рішень в області криптоплатежів платформи Crypto.com. Звертаємо вашу увагу, що Crypto.com воліє розвивати мобільні деп-додатки, щоб у вас не було приводу використовувати настільний комп'ютер, якщо вам і так добре працюється на вашому телефоні. І саме тому торгівельні пари з новими криптовалютами практично щотижня додаються в їх мобільний додаток. CryptoNews рекомендує завантажити додаток Crypto.com і зануритися в світ DeFi, не випускаючи з рук свій улюблений гаджет. До речі, покупки всіх криптовалют в мобільному додатку Crypto.com за вашу фіатну валюту перші 30 днів відбуваються без комісії. Завантажуйте додаток Crypto.com прямо зараз. Посилання в описі до випуску, промокод Skripin.ua. На цьому тижні команда Crypto.com заявила про додавання монети Flow в свій мобільний додаток. Flow – це високошвидкісний, децентралізований і дружній до розробників блокчейн, створений в якості основи для нового покоління ігор і додатків, а також цифрових активів, що забезпечують їх роботу. Flow – це нативна валюта для додатків, ігор і смарт-контрактів, створених на базі блокчейна Flow. Тобто це валюта, яка гарантовано буде доступна розробникам і користувачам для здійснення операцій в мережі. Розробники зможуть легко впроваджувати токен Flow в свої додатки, що дозволить їм здійснювати однорангові платежі і стягувати плату за послуги, а споживачі зможуть отримувати винагороду за створену ними цінність. Токени Flow також можна буде зберігати, передавати і використовувати для здійснення транзакцій в тимчасовій мережі. Власники Flow зможуть отримувати винагороду, розміщуючи свої токени в якості гарантійного депозиту і забезпечуючи безпеку мережі за допомогою запуску нод-валідаторів або передачі своєї частки професійним операторам, які запускатимуть ноди-валідатори від їх імені. Ноди-валідатори будуть отримувати транзакційні збори і винагороду за стейкінг в обмін на надання необхідних для роботи мережі послуг, пов'язаних із забезпеченням безпеки обчисленнями і зберіганням даних. Невеликі кількості токенів Flow також будуть потрібні для здійснення різних видів активності всередині мережі, включно зі створенням нових користувальницьких акаунтів і зберігання цифрових активів та смарт-контрактів. Flow працює на базі унікальної багаторольової архітектури і забезпечує масштабування без застосування шардінгу, що дозволяє значно збільшити швидкість і пропускну здатність, зберігаючи при цьому дружню до розробників середу, що відповідає вимогам ACID. Flow був спеціально створений для підтримки ігор і призначених для користувача додатків, забезпечуючи таку пропускну здатність, яка дозволяє масштабувати мережу до мільйонів активних користувачів. Щоб вирішити ці завдання, треба було впровадити цілий ряд технічних інновацій.
Конвейерна архітектура розподіляє завдання, які зазвичай виконує один майнер або валідатор між 5 різними типами нод, що дозволяє значно оптимізувати і підвищити ефективність процесів. Новий криптографічний метод «Спеціальні докази конфіденційних відомостей», розроблений командою Flow, дозволяє вирішити проблему верифікації. Єдиний загальний стан для всіх смарт-контрактів означає те, що кожна транзакція має гарантію ACID, і це відкриває широкі можливості взаємодії між смарт-контрактами і створює сильні мережеві ефекти для додатків, розроблених на Flow. Вже сьогодні всі користувачі мобільного додатку Crypto.com можуть поповнювати і виводити зі своїх акаунтів монету Flow. Всі подробиці ви можете знайти за посиланням в описі до випуску, а також в офіційному телеграм-чаті Crypto.com в Україні. Ви дивилися Crypto News, передачу про ринок криптовалют, DeFi і технологію блокчейн, створену наблизити неминучий прихід крипто-революції. Пишіть в коментарях, про що ви хочете бачити в майбутніх випусках. І, звичайно, не забувайте підписуватися на канал Skrip.ua, щоб не пропустити наші наступні випуски. І нехай прибуде з вами блокчейн!